Вищі інтереси. Син одного короля, як це часто трапляється в казках, закохався у прекрасну, але дуже бідну доньку пекаря і оженився на ній. Кілька років молоде подружжя жило у злагоді й щасті. По смерті батька молодий королевич мав зайняти його місце, сісти на троні. Міністри й радники всіляко давали зрозуміти молодому королю, що для блага держави він повинен зректися дружини. Королева не має бути з простолюду, тож йому слід одружитися з донькою короля якоїсь сусідньої держави. Тільки такий шлюб, мовляв, забезпечить мир і добробут у державі. Зречися її, найясніший володарю, вона донька пекаря. Безпека твого трону і підданих важливіше за все. Міністри так настирливо напосідали на короля, що врешті-решт він погодився. «Мене змушують зректися тебе», – сказав він своїй дружині. «Завтра тобі доведеться вернутися до свого батька, але ти можеш забрати все, що вважаєш найціннішим». Того вечора вони востаннє вечеряли разом. Панувала тиша. Жінка видавалася спокійною. Вона безнастанно підливала вина до келиха короля. Недовечерявши, король міцно заснув. Тоді жінка спритно загорнула його у простирадло, закинула собі на спину і непомітно вийшла. Вранці король прокинувся вже у домі пекаря. «Що це означає?» – запитав він невдоволено. Дружина усміхнулася. «Ти дозволив мені взяти з собою найцінніше, а для мене найціннішим є ти. А що ти взяв би з собою?» Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою. А якщо й послужать на щось інше, тим краще.